Минулого року в Україні успішно стартував міжнародний проект «Сучасні інформаційні системи для українських користувачів з вадами зору», підтриманий Академією СФЕФІ, що у Швеції. Уже розпочався останній етап проекту, який охопив і Тернопільську область. Подробиці у матеріалі Марії Котенко. Виготовлення літератури для незрячих у форматі DAISY – головне завдання проекту. Спеціалісти зазначають, нині оголошений державою курс на інклюзивну освіту у випадку з незрячими залишився поза увагою органів управління освітою. Адже саме для цієї категорії школярів немає відповідної літератури. Ми зараз створюємо, завершуємо створення нашої першої української DAISY-бібліотеки, яка в грудні цього року буде відкрита в інтернеті для загального користування. Зараз ми маємо, Олексій про це згадував, близько 1500 книжок в форматі DAISY. Я тільки вам хочу сказати, що роблять цю літературу, ці 1500 книжок, майже 20 повністю незрячих людей з різних куточків України. Отже, ви зрозуміли, що DAISY-книжка – це аудіокнига, яка від звичайної книжки, MP3-книжки, так, відрізняється функцією навігації. Тобто ви за лічені секунди можете в аудіокнизі знайти те, що вам потрібно знайти. У доробку центру перший в Україні випадок успішного навчання сліпої дитини в умовах звичайної школи. Цього разу в семінарах взяли участь і шведські партнери проекту, які поділились досвідом інклюзивної освіти незрячих у Швеції. Усі вони активно використовують у повсякденній роботі сучасні інформаційні технології, які допомагають повністю незрячим людям вести активний спосіб життя і бути конкурентними на ринку праці. Наша задача сьогодні розказати немного о форматі DAISY. Це формат, який використовується для того, щоб незрячі студенти, школьники, просто люди, які інтересуються літературою або хочуть займатися самообразованням, соответственно, могли иметь доступ на равных со зрячими там, одноклассниками, однокурсниками, ну, и всеми другими читателями литературы. Это был чисто шведский проект еще в 80-х годах, когда библиотека озвученной литературы решила, что им нужен формат электронный, который бы позволил уйти от кассет, потому что начали появляться электронные как бы, носители информации, компакт-диски, там, другая какая-то память, и от кассет по экономическим соображениям нужно было отказываться. Ресурсний центр Львівської політехніки донині залишається єдиним носієм інформації, що володіє таким досвідом в Україні і реалізовує його на практиці.